Подбати про довкілля і власний гаманець. Незвична екоініціатива запровадила в Еквадорі. Пасажири платять за проїзд у громадському транспорті пластиковими пляшками. Скільки треба здати, щоб покататися в автобусі? Дізнаєтесь із наступного сюжету. Черга пасажирів з торбами шикується на зупинці громадського транспорту в місті Гуаякіль. Ні, це не мандрівники, що збираються в далекі маршрути. Ці люди принесли пластикові пляшки до спеціального автомата, щоб оплатити проїзд у міському автобусі. Це хороший стимул для людей, щоб навчитися берегти довкілля. Ну і фінансова вигода. Сума невелика, але приємно. Збираєш 15 пляшок по 2 центи, і ось у тебе вже є квиток на проїзд за 30 центів. Гуаякіль – одне з найбільших міст країни з майже 3-мільйонним населенням. І воно давно програє у нерівному бою з пластиковими відходами. Щоб зробити вулиці чистішими, компанія-оператор автобусних ліній ввела нову схему оплати – пластиком. Хотілося б установити такі автомати на всіх великих зупинках, хоча б з 12 на місто. Зараз домовляємося з виробниками, щоб встановити більше таких машин у найкоротший термін. З огляду на черги, ініціативу жителі схвалили і навіть бачать переваги такого автомата перед звичайними станціями з перероблення відходів. Нам дуже зручно, бо якщо здавати пластик на станцію переробки, то, може, навіть 10 центів не отримаєш. Там платять 50 за кілограм. А в тебе немає стільки. Раджу збирати пляшки, бо вигідно і вам, і природі. А це навіть важливіше, бо це місто стало вкрай брудним. Колись так не було, було чистіше. Автомат з обміну пластику на квитки працює в Гуаякілі вже 2 місяці. За цей час невеликий апарат прийняв понад 24 тисячі пляшок. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер.